Хоча тимчасовий пункт вакцинації у Свято-Покровському соборі тільки почав діяти, охочих зробити щеплення тут же вистачає. Прийшов сюди і В'ячеслав. Каже, місце розташування пункту зручне, вакцинуватися необхідно. Мені удобно все, я не бачу ніяких препятствий. Транспорт, очевидно, не проїдеш. І вважається, що менше ризик заболівання. Центр у храмі працюватиме у неділю з 8 до 13 години. Саме в цей час у соборі триває недільна служба. Цей центр відкрито на вихідний день для прихожан цієї церкви. І тут проводять щеплення на вибір трьома вакцинами – AstraZeneca, Pfizer та CoronaVac. Ми вже всі прекрасно розуміємо, що вакцинація – це єдиний путь в борьбе с этим страшным недугом коронавирусом. Болеет очень много людей, как прихожане, как верующие, как неверующие. Вера не защищает человека от коронавируса, к сожалению. Як працює тимчасовий пункт вакцинації, перевірив виконуючий обов'язки міського голови секретар міськради Анатолій Куртєв. Скільки вже провакциновано? 25 чоловік. Як наголошують медики, нині ситуація із захворюваністю у Запоріжжі лишається складною. Тож місто робить все можливе, аби вакцинація стала ще більш доступною для жителів. Ми організовуємо мобільні бригади, вони вакцинують в віддалених куточках нашого міста. Сьогодні ми додатково відкриваємо пункти щеплення. І бачите, сьогодні ми відкрили два пункти щеплення. Це перший пункт щеплення, який знаходиться в центрі нашого міста, це Свято-Покровський собор. Ще один тимчасовий пункт щеплень відкрили у приміщенні храму Святої Трійці на вулиці Культурній. Цей пункт буде працювати щонеділі, сюди буде виїздити мобільна бригада. І щонеділі всіх бажаючих будуть вакцинувати всіми представленими вакцинами, які є в місті Запоріжжі, з 9 до 16.00. У храмі зазначають, щеплення – це особиста справа кожної людини. Допомога ж з організацією пунктів вакцинації дозволить пришвидшити боротьбу із недугою. Хотілося б закликати всіх, хто за і проти, не ворогуйте між собою. Ми всі мешканці однієї держави, ми всі одним народом. Ми завжди знайдемо спільну мову і порозуміння. Бо сьогодні ще таке протистояння, особливо у нас при фронтовій зоні, це все працює не на користь нам. Тому я дякую владі і працівникам медзакладів за те, що ми спільно робимо таку роботу. Дійсно, разом з духовенством, разом з суспільством ми повинні розірвати ланцюг захворюваності, щоб ми надалі могли вже жити в нормальних умовах. Тому ще раз хочу наголосити, що пункти вакцинації, які при храмах, вони будуть працювати щонеділі. Ще раз хочу звернутися до всіх конфесій, щоб вони підтримували нашу ініціативу і дійсно теж підключалися до співпраці разом з владою. На черзі в планах міської влади відкрити ще один центр масової вакцинації в Осипенківському мікрорайоні. Крім того, у найбільш віддалених куточках працюватимуть мобільні бригади. А ще містом курсуватиме автобус, якому буде пересувний пункт вакцинації. Артур Туркін, Артем Тімченко, Ірина Хомуцька, телеканал Z.